Привіт! Це буде останнє відео, яке присвячене вив'язуванню залишків чорної і білої пряжі Jeans Plus. Цього разу, так як в мене дуже залишилося мало, і я не впевнений навіть, що мені вистачить, але подивимося в процесі. Як ідея, будемо в'язати ось таку миленьку-маленьку косаточку. Ну що ж, пропоную почати в'язання нашої косатки. Почнемо в'язання чорною пряжею з плавників. У нас вони будуть в'язатися однаково. І потрібно буде зв'язати 4 деталі, але буде один нюанс, який розкажу трошки пізніше. Починаємо з кільця амігурумі, в яке в'яжемо 5 стовпчиків без накиду. Другий ряд ми в'яжемо прибавку і 4 стовпчики. Ставимо маркер початку ряду, щоб зручніше було рахувати рядки. Третій ряд починаємо з потрійної прибавки. Тобто в одну петлю ми в'яжемо прибавку з 3 стовпчиків. Далі в'яжемо 5 стовпчиків без накиду. Четвертий ряд 2 стовпчики. Прибавка, 5 стовпчиків. П'ятий ряд 3 стовпчики. Прибавка і 5 стовпчиків. Шостий ряд 10 стовпчиків по колу. Сьомий ряд 2 стовпчики. Тепер робимо убавку з 3 петель, тобто одночасно пров'язуємо через усі 3. П'ять стовпчиків до кінця рядка. Восьмий рядок 1 стовпчик. Убавка з 3 петель одночасно. І 4 стовпчики до кінця рядка. Тепер пров'язуємо ще додаткових 4 стовпчики. І закінчуємо сполучним стовпчиком. Я на цій деталі відрізав собі коротку ниточку, бо у мене іде залишок і треба трошки поекономити. Але ви можете залишити собі нитку для пришивання. Тобто, отаких нам потрібно 2 деталі, які будуть з відкритими отворами і залишеними нитками для пришивання. Це буде хвіст. А для бокових плавців нам потрібно буде цей отвір стягнути і ниточку заховати всередині. Деталі ми не набиваємо, щоб вони були пласкі отакі. І всього в нас виходить за цією схемою в'яжеться 4 детальки. Далі нам потрібно буде зв'язати животик нашої косатки. Він в'яжеться поворотними рядками, починаючи від ширшої частини на звуження.
в'яжеться за наступною схемою, яку я далі прикріплю. Але не забувайте, що при повороті в кінці кожного рядка потрібно робити повітряну петельку для підйому. І далі ми продовжуємо в'язати чорною. В'яжемо за бокову частину по колу у отвори між петлями у кожному рядку. Тобто починаємо ось з першого. І в'яжемо по цьому боку. Всього виходить 23 стовпчики без накиду. Вони у нас доходять ось сюди, ось якраз до майже до центру. Ось у нас центр виходить, ми не дов'язали до нього одну петельку до центра. Тепер робимо 3 прибавки потрійних, тобто в кожну з петель в'яжемо по 3 стовпчика без накиду. Одна біля центру, потім одна в центр. І одна в наступну. І тепер в'яжемо по іншому боку нашої деталі 23 стовпчики без накиду. І ось в нас залишається непров'язана одна петля вершини. В неї робимо також прибавку з 3 стовпчиків. В цьому місці ставимо маркер початку ряду. Другий рядок ми починаємо з прибавки. Тепер робимо 10 стовпчиків без накиду. І далі будемо прив'язувати наші плавці. Це ті детальки, які повністю у нас закриті і від яких немає вільних кінців ниточок. Зверніть увагу, що у нас плавці мають таку ось трикутну форму, тобто одна сторона коротша, інша трохи довша. І нам потрібно розміщувати буде плавці коротшою стороною до тулуба,
але щоб довша дивилася у бік хвоста. І прив'язуємо ми ось таким чином. Далі за 4 стовпчики захоплюємо, ось у нас 1, 2, 3, 4 рядки. І за стовпчики просто захоплюємо за стовпчики і просто приєднуємо до тулуба. Виходить, що ми захоплюємо деталь плавця лише за основу стовпчика, а не за верхні петлі, які формують його верхній край. Так, прив'язали за 4 стовпчики. Тепер далі робимо 11 стовпчиків без накиду. Далі робимо прибавку, звичайна, з 2 стовпчиків, 1 стовпчик і ще одна прибавка. Вона якраз в'яжеться над потрійною прибавкою, що була в нас в центрі нашого животика. І тепер робимо ще 10 стовпчиків без накиду. Так, зверніть увагу, що цей край плавничка повинен, якщо пройти, він іде ось по одній лінії. І тепер прив'язуємо другий плавник. Також розташуйте його короткою стороною до тулуба, довшим кінцем в сторону хвоста. І в'яжемо також за 4 стовпчики. Захоплюємо тут за стовпчики, що були в основі, а тут за верхні петлі, які формують у нас край стовпчика. Два. Три. 4. І ось якщо провести ось так умовно лінії, то у нас співпадає розміщення плавників. Тепер робимо 11 стовпчиків без накиду. І повторюємо комбінацію прибавка 1, прибавка 1 стовпчик. Третій рядок ми в'яжемо просто по колу 63 стовпчики без накиду. Четвертий рядок ми в'яжемо 61 стовпчик без накиду. Робимо прибавку. І один стовпчик до кінця рядка.
Ну що, я вже прив'язав тут усі залишки, що в мене були, але бачу, що чорної пряжі мені явно не вистачає. Але це не привід засмучуватися і переставати знімати для вас це відео. Так як я обіцяв, то схема, звісно ж, буде. А я для себе вигадаю, як тут зімпровізувати. Друзі, не забувайте бути активними на моєму каналі та під моїми відео. Адже саме ваша активність допоможе просуванню моєму каналу, бо саме цього вимагають алгоритми Ютубу. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та коментувати. Так, після 4-го рядка робимо додатково ще 4 стовпчики без накида. Тепер від кінця в'язання відрахуйте в зворотньому напрямку, виходить вправо 12 стовпчиків без накиду. Я помітю собі шпилькою це місце. І зараз нам потрібно буде замкнути наше в'язання ось так ось навпіл. І продовжимо в'язати ось тут трошки по колу, формуючи хвостик. Тут я нумерацію рядків ніяку не виділяю. Просто в'яжемо уважно і слідкуємо за схемою. Переходимо на в'язання на інший бік і робимо 5 стовпчиків без накиду. Таким чином, всього у нас тут по колу виходить 12 стовпчиків, які ми відрахували. Тепер робимо 2 прибавки. Три стовпчика. Убавку. Вона у нас якраз виходить до кінця, тут, де ми змикали разом дві сторони. Це буде одна. І тепер з іншого боку робимо також убавку. Але не загубіть цю петельку, завдяки якій у нас з'єдналося наше в'язання у коло. Тепер робимо 10 стовпчиків без накиду. Робимо убавку з 3 петель. Якраз ця убавка повинна йти по центру. Тобто одна центральна петля і дві якби з двох боків. Далі робимо 8 стовпчиків без накиду. І знову робимо убавку з 3 петель. Тепер робимо 1 стовпчик без накиду і завершуємо сполучним стовпчиком. Виходить, що якраз на кінці хвоста ми вив'язали ось таку невеличку трубочку. Тут залиште нитку, щоб нею стягнути отвір. І потім ось тут шити дві сторони разом за 3 петлі
з кожного боку. Так, затягуємо отвір. Я нитку закріплюю одним стіпком тут угорі і виводжу її униз. Але рахуйте, що ті петлі, куди у нас вже пров'язана, вони не рахуються. Ми рахуємо наступні 3. Які у нас ідуть ось тут, по верхньому боку. Тобто виводимо сюди і захоплюємо одну петлю з іншого боку. Так. Тепер зшиваємо другі петлі. І треті. Перевірити себе на правильність виконання дій можна, перерахувавши ось ці петлі в окружності. Тут повинно залишитися 46 петель. Якщо у вас все вірно і все сходиться, то нитку цю закріпіть і кінчик сховайте. Приєднуємо у цю першу петлю нитку і далі продовжуємо в'язати по колу, закінчуючи голову та передню частину тулуба нашої рибки. Починаємо з прибавки. Далі робимо 16 стовпчиків. Я вже переходжу на в'язання звичайним джинсом у 2 нитки, але на це не звертаємо уваги, бо на схемі це ніяк не відобразиться. І в'язати ви можете з будь-якої пряжі. Тепер ми робимо по передній частині 6 убавок. Далі 16 стовпчиків без накиду. І в останню петлю робимо прибавку. Поставте собі маркер початку ряду в це місце. І наступний рядок починаємо з 18 стовпчиків без накиду. Попереду тепер робимо 3 убавки. І 18 стовпчиків без накиду до кінця рядка. Сьомий рядок також починаємо з 18 стовпчиків без накиду. По центру робимо убавку з 3 петель. Тепер 14 стовпчиків.
убавка і 2 стовпчики до кінця рядка. Восьмий рядок робимо 2 стовпчики, убавка, 14 стовпчиків, прибавка і 17 стовпчиків без накиду до кінця рядка. Так, маємо ось таку форму. Тут у нас вже залишилося 36 петель, і ми закриваємо до кінця, рівномірно зменшуючи по 6 убавок робимо в кожному рядку, ось за наступною схемою. Не забудьте в кінці набити тулуб нашої рибки, приділіть особливу увагу хвосту та носику, щоб вони не провалювалися, а тримали форму. Тепер давайте зробимо плавник для спини, який буде у нас розташований ось приблизно в цьому місці. Робимо магічне кільце, в нього в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. Другий ряд робимо 5 стовпчиків і 1 прибавку. Третій рядок 6 стовпчиків прибавка. І четвертий рядок 7 стовпчиків прибавка. Закінчуємо сполучним стовпчиком. Ниточку залишаємо для пришивання. І тепер у нас верхній край має такий трошки скос. Цим скосом ми розташовуємо детальку угору. Отак. Щоб плавець дивився в нас в сторону хвоста, а не навпаки. Пришиваємо його ззаду з таким чином. І одразу пришиваємо до хвоста наші заздалегідь заготовлені деталі плавничків. Так, ось так я пришив наші плавнички до своєї касаточки. Хвостик я навмисно пришив трішки в бік, щоб тваринка була більш живою. І тепер нам залишилося оформити оченята. Для них я використаю ось такі пришивні оченята. Ви можете вставляти їх ще на моменті, коли у вас не закрита голова. У рядку, там де у нас на носі йде 6 убавок, по обидві сторони від нього.
Так, оченята зафіксували. І тепер потрібно ще зробити одну утяжку, яка буде йти поверх носика нашої касаточки та притягне, отут сформує якби переносицю. Для цього виводимо нитку по центру одного з оченят, перекидемо її отак через верх до іншого. І ось так затягуємо. Трохи допомагаємо сформувати мордочку за допомогою рук. І повторюємо прокладання ниточки декілька разів, щоб зафіксувати потрібну нам форму. Ну, і як нам ще відомо, то у касаток ось тут навколо очей є ось такі білі плямочки. Для своєї іграшки я їх намалюю акриловою фарбою, але їх можна зробити за допомогою фетра або зв'язати відповідного діаметру кружечки та підкласти під оченята перед їх вставлянням. Ну що ж, ось такою я планував рибку. А ось такою вона в мене вийшла. Думаю, що для такої невеличкої іграшки схема вийшла в мене вдалою. А ось такий результат виходить, якщо в'язати цю касаточку з звичайного тоненького джинсу. Так, ось для порівняння. Дякую за вашу увагу і за перегляд. Хочу показати свої результати з вив'язування залишків. У мене вийшло зв'язати 3 ось таких іграшки. Тобто це перша панда, друга невеличка зебра і третя ось така косаточка. Це все з 2 невеличких залишків пряжі. А всі ці 3 схемки ви можете знайти у моїх відео-майстер-класах на моєму каналі.